Сьогодні говоримо про таку життє, ключову, життєствердну і надважливу для міст тему, як енергетика. І про цю, на цю тему ми будемо говорити з людьми, які безпосередньо на своїх плечах або кінчиках пальців тримають енергетику Львова. Отже, з нами сьогодні буде Іванка Гаврилко, енергоменеджер Львівської міської ради. З нами сьогодні Зенек Мечишин, IT-підприємець і творець такого аналітичного інструменту для розумного управління муніципальною енергетикою, не тільки муніципальною, як і МЮНІ. І з нами сьогодні буде керівник ЛКП «Львівсвітло» пан Олександр Лазуткін. Прошу вітати наших шановних панелістів. І, власне, коли ми говоримо про розумне місто, що таке розумне місто з точки зору енергетики, взагалі розумності? Я дозволю собі трошки некласичне визначення. Я все-таки, мабуть, скажу, що розумне місто, воно розумно реагує на виклики до того, як його клюнув смажений півень. Тобто в нас є дуже багато експертів зреагувати на щось після того, як проблема сталася. В енергетиці це надзвичайно важливо мати зазор розумної реакції для того, щоб уникнути багатьох доволі катастрофічних сценаріїв, тому що фактично все, що є довкола нас, світло, проектор, Wi-Fi, кондиціонер, вода в крані, тролейбус на вулиці, все це насправді енергія. І з іншого боку, тут є дуже великий фактор надії, тому що от зараз в Україні ключова частина такого енергетичного дискурсу, про що говорять всі політики довкола енергетичні, де ховається ключова зрада. Звичайно, ключова зрада ховається в тарифах, і всі б'ють себе в груди, говорячи про те, що ми маємо не допустити, захистити, врятувати і так далі. Я, мабуть, скажу тут провокаційну річ. Я думаю, що буквально за декілька років потік таланту, капіталу, бізнесів і людей в Україні буде в бік не тих міст, де будуть нижчі тарифи, а навпаки, в бік тих міст, які матимуть вищі тарифи на місцеві енергетичні сервіси. Просто тому, що за рахунок цих вищих тарифів вони будуть забезпечувати вищу якість життя за рахунок вищої якості управління. Але давайте подивимося на міста от з такої точки зору енергетичної, з точки зору управлінської і з точки зору глобальної. Що таке місто? Павло Шеремета сьогодні почав фактично нашу стратегічну сесію дуже важливою фразою. Він почав її таким чудовим, чудовою концентрацією про те, що розвиток в країні буде концентруватися острівцями. Так? І це резонує з дуже багатьма дослідниками інновацій, які говорять про те, що інновації насправді не розподілені рівно по планеті, а вони мають такі часто доволі високі піки. Львів є одним з піків на українських теренах, але з Львову треба конкурувати з іншими глобальними піками. Крім того, міста мають величезний енергетичний слід. Міста забезпечують 75% викидів СО2, переважно це енергетичні викиди. Міста надзвичайно вразливі до енергетичних викликів і до кліматичних викликів. І коли ви скажете, так, клімат, всі ці зелені, що вони говорять, оці кліматичні штуки, я думаю, що декілька років тому так не думало місто Нью-Йорк, глобальний фінансовий центр, яке погасло, повністю погасло, місто, яке ніколи не спить, повністю погасло під ударами урагану Сенді. Тобто манхеттенський скайлайн темний – це явище, яке не трапляється практично ніколи. В 2007 чи 2008 році це трапилося. З іншого боку, основа добробуту кожного міста – це завжди є бізнеси. І бізнеси так само вразливі до цих енергетичних викликів. І містам потрібно забезпечувати бізнесам енергетичні можливості. Наскільки я знаю, у Львові зараз є проблема іноді з підключенням до енергомереж, брак потужностей і так далі. І от дивлячись зараз на ту ситуацію, яка є в Криму, я можу сказати, що насправді дуже багато бізнесів
на такій енергетичній картинці, вони сказали, ні, дякуємо, ми звідси тікаємо. Уявіть собі апокаліптичну картинку. Якийсь відпускник з якої-небудь ДНР монтує протитанкову міну де-небудь на лінії електропередач, десь коло однієї з львівських підстанцій. Наскільки живучий Львів енергетично? Як зробити Львів містом розумної енергетики, розумного енергетичного розвитку і містом, яке спроможне протистояти викликам? Ми мали надто теплу зиму, ми вичерпали практично весь потенціал везіння кліматичного минулого року. Можливо, нас чекають якісь серйозні випробування. Як нам зробити, щоб це місто було життєстійким? Як нам забезпечити його енергетичну готовність? Хто би хотів першим взяти важке запитання? Іванка. Можу розпочати. В першу чергу, однозначно, міста, вони приваблюють дуже багатьох людей, дуже багато. Всі хочуть жити в великому місті, з розвиненою інфраструктурою, зі всіма вигодами, які дає це місто їм. І в той же час вони несуть велику нагрузку на оці всі мережі і на те, як буде поводитись місто в випадку таких катаклізмів. Дай Бог, щоб ми це таки теоретично розглядали. І є друга сторона медалі. У нас люди не сприймають того, що вони також є володарами ситуації. Вони не сприймають своєї участі в тому, наскільки вони споживають ту енергію, наскільки вони можуть впливати на споживання. І держава нам дуже в цьому допомагає. Раніше це були наші низькі, дуже низькі тарифи. Зараз це є програма неадресних субсидій, коли люди зобов'язані, скажімо так, споживати певний рівень енергоресурсів, щоб отримати цю допомогу від держави. Інша велика річ, яку зараз бізнес вже давно зрозумів, що він мусить рахувати ці всі кіловати, мегавати, коли вони переходять кубометри газу, так ми вдома цього не рахуємо і ми не рахуємо в бюджетному секторі. В першу чергу, моя частина роботи зосереджена зараз в основному, це наш великий бюджетний сектор, це 540 будівель, які ми маємо в прямому підпорядкуванні міста. І ми працюємо над тим, щоб кожен працівник відчував пряму відповідальність за те, як споживається енергія. Це не малий сектор. Ми оплачуємо з міського бюджету більше 100 мільйонів тільки за енергоресурси в цих будівлях. Це великі гроші, і ми повинні управляти ними таким чином, щоб досягати того належного рівня комфорту, але й певного рівня ефективності. І от саме з точки зору того, як енергетика може бути розумною і в якому напрямку нам рухатись, однозначно, крім ефективності використання, ми мусимо дбати про можливу автономність і можливість підтримання енергопостачання в випадку проблем з мережами, лініями і так далі. До цього ми однозначно дійдемо, це точно буде не цей рік, не наступний, але ми вже працюємо в цьому напрямку і думаємо, як будемо розвиватися. Іванка, я тобі хочу дуже подякувати, що ти підняла ось цей міф, який називається, тобто дуже часто міста хворіють міфом, грошей немає і не буде. Коли ми говоримо про цих 100 мільйонів платежів, яка це частка від міського бюджету? Тобто від загального міського бюджету це таки не дуже велика частка. 4 мільярди в нас бюджет Львова, так? Ну, але тим не менше це більше, ніж було. Буде рости. Зараз ми маємо одну позитивну річ для бюджетних організацій. Нам стабілізувались тарифи. Перше півріччя в нас була фактично непрогнозована ситуація від держави і непрогнозовані взагалі, а з чим ми дійдемо до кінця року. Однозначно, якщо буде ріст тарифів на електроенергію, це буде рости. Тому що ми йдемо до збільшення споживання саме електроенергії в наших містах. Зенику, а чи можу я попросити розказати про те, яким чином міста можуть побачити свої гроші, ті гроші, які вони спускають
Наприклад, прочитав буквально днями прекрасну статистику, пане Олександре, вам це сподобається. 50% всього освітлення планети йде рівно в космос. Тобто половину ми освітлюємо землю, дороги, там, тротуари, а половину ми світимо далеким інопланетянам. Щоб, можливо, вони нас легше якось знайшли. Тобто це одна з таких втрат. Яким чином інструменти розумної опрацювання даних, розумної аналітики, дейта-сайенсу можуть допомогти і містам, і організаціям в цих містах побачити, де в них є гроші, які вони втрачають, і припинити це робити? Дякую. Значить, з технічної сторони, що дуже важливо розуміти, що місто, в першу чергу, це є великий об'єм даних. Споживання електрики, відбуваються якісь події, відбуваються ремонти, вихідний, не вихідний. Наприклад, от ви всі прийшли сюди, скільки з вас виключило світло вдома в кухні? Точно впевнені? Тепер питання, в скількох будівлях, які є в власності міста, зараз включене індивідуальне опалення? Так, як ви думаєте? Точно? Щоб дати відповідь на це питання, треба зробити багато телефонних дзвінків. Тому що навіть якщо є воно, не факт, що воно включено, не факт, що в тій будівлі хтось є, може в школі зараз канікули, а може в лікарні дещо сталося. Тобто, коли деякі люди мають проблеми з розумінням, що відбувається в масштабах їхньої квартири, та? А от уявіть, що у вас таких не квартир, будівель 500, 1000, в якісь лампочки замінили, в якісь не замінили, в якісь зараз відбувається мистецький захід, в якісь просто забули всюди виключити світло. Та? І масштаб міста, масштаб країни, кожна така, скажімо так, помилка, неуважність – це дуже-дуже великі суми грошей. Тому що якщо ви забули вдома виключити світло в кухні, за сьогодні там нарахує скільки, десь 50 копійок чи скільки, декілька гривень. Якщо школа не виключила освітлення на вихідні, це буде парусот гривень, так легко, якщо не пару тисяч гривень. Відповідно, якщо ми візьмемо ті всі дані, дамо місту, і місто буде бачити, ага, не виключили світло. Чому? В нас була подія, мистецька, добре. Дає не 500 телефонних дзвінків, а 5. Саме там, де є фокус, точність прийняття рішення зменшується, і ефективність тих рішень буде значно-значно більша. І нюанс ситуації в тому, що навіть якщо місто дуже сильно хоче розуміти, що діється, нема технологічних засобів, щоб це робити. І, в принципі, ну, так як я з приватного, скажімо так, IT, ідея дати такий інструмент в масштабах міста, щоб енергетика у всіх її проявах, це ж не тільки електрика, це також вода, газ, щоб було розуміння, що відбувається в будівлях, чому, скільки ми спожили, що там ми змінили, скільки в місті відсоток впровадження енергозберігаючих лампочок. Як ви думаєте, скільки? 50, 30? Не знаємо скільки. Ми не знаємо скільки. Ми не знаємо. Ми справді не знаємо. Перший крок до контролю – це зрозуміти, скільки взагалі є добре, скільки нам треба змінити. І люди мають проблеми з плануванням вдома, та, скільки нам треба змінити. А уявіть, що у вас є ціле місто, місто Львів. Як це вибудувати, як це зробити, в якому порядку. Економія буде десятки мільйонів гривень. Нема тарифів, нема росту. От ми просто наведемо порядок з тим, що є, і сходу вже стане ясно, що в нас діється, як. І з своєї сторони, коли ми почали робити наш проект, рік тому за підтримки Green Incubator LVBS, між іншим приклад, як розумне місто, розумні такі креативні спільноти можуть допомагати створенню чогось нового. Власне, була ідея створити чогось масштаб міста, масштаб країни, щоб вони не використовували Excel, щоб вони не використовували телефон, пошту, тому що якщо у вас 500 будівель напишуть листи, що в них твориться,
Все не получиться. І треба рішення, технічне рішення, звичайно, big data, predictive analytics, та? Тобто скільки місто буде споживати в 2017 році, якщо воно утеплить 5% навчальних закладів. Відповідь на це питання – це або 20 чоловік сидить 2 місяці часу, або один розумний алгоритм і, ну, не 30, ну добре, 15 секунд часу. Тобто це такі приклади, які тепер можливі в масштабах міста. Дорога до того була довга, вона була важка. Можливо, там, я думаю, сьогодні ще до аспекту культурних поведінкових змін вернемося, але це шлях, який ми вже пройшли, який працює, працює дуже-дуже добре. Це тільки початок дороги і енергетика, от, наприклад, даючи відповідь на питання, якщо нам влаштують маленький Крим, тут, наприклад, Нью-Йорку важливо розуміти, оця точка міста пропадає електрика, скільки будівель соціального значення перестануть працювати, яке навантаження піде на інші будівлі, чи ми логістично, чи ми веземо туди генератори, перекидуємо мережу. Такі рішення зараз в ручному режимі, людина собі, ага, я там ходив, там є такі, такі, такі. Мають бути аналітичні методи, щоб, ага, там навантаження мережа таке, мають групи поїхали туди, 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 і ми вже не в Крим бавимося, а ми вже гарно збалансували навантаження соціальне, логістичне, енергетичне на місто. І, звичайно, для того має бути якась технологічна база, яка ті всі різні джерела даних, звідки що діється не тільки енергетичні, також логістичні служби, водоканал, медичні. Це все в одне місце, щоб було, ага, ми робимо таке-таке, наслідки будуть такі-такі. Робимо. Фактично, Зенек зараз зачепив таку тему, як міське енергетичне моделювання, взагалі моделювання енергетичних сценаріїв. Для розуміння складності тої ситуації, в якій ми перебуваємо, хочу вам сказати, що на сьогоднішній день в Україні модель розрахунку енергоспоживання житлом, приватними домогосподарствами, вона здійснюється на рівні Міністерства енергетики відповідно до методичних рекомендацій і моделей, розроблених в 1989 році. Як ви розумієте, в 1989 році мікрохвильова пічка, кондиціонер і 2-кіловатна пральна машинка – це були, мабуть, найпопулярніші гаджети в наших домівках. І, звичайно, картинка з тих пір ніяк не змінилася. Техсарказм закрито. І розуміння того, насправді, доволі часто прості кроки, вони призводять до того, що ми відкриваємо для себе зовсім нову картинку того, як живуть наші міста. Я наведу приклад, от я тут єдиний, насправді, хто за весь день сидить в цій панелі, не львів'янин, хоча Ілля сказав, що вже записав мене в львів'яни. Я наведу приклад не Львова, я наведу приклад міста Долина, де свого часу енергоменеджер, який тепер став першим заступником міського голови, так що Іванка, може, маєш цікаві перспективи, він запровадив просту практику, яку в рішенні, яке розробляє компанія Зенека, виведено на наступний рівень щоденного звітування всіх завгоспів комунальних будівель про їхнє енергоспоживання по всіх доступних облікованих параметрах. Він каже, буквально за місяць ручного збору даних ми побачили, де яка школа на вихідних гуляла весілля, де хто врізався в водопровід лікарні і зробив собі ліву мийку, а де в кого просто тече труба. Просто маючи прості дані, не надто розумні дані. Уявляєте, що можна зробити з потужностями розумних даних, розумних лічильників і тих сучасних аналітичних інструментів, які опрацьовують мільйони записів чи там терабайти даних. Але я хочу повернутися ще до одного моменту. Одна з перших наших панелей, про яку ми говорили сьогодні, це була панель безпеки. Навряд чи можна почувати себе безпечно в місті, в якому темно. Ми дуже часто освітлення сприймаємо індикатор двох факторів. Це добробут міста, тому що, як правило, місто, яке доглянуте, часто гарно підсвічене. І безпека. Чи можемо ми спокійно повертатися ночами? Але, чи вечорами? Але крім того, з точки зору світла для Львова,
Які ви зараз, пане Олександре, бачите виклики і завдання, щоб Львів залишався містом світлим? І що, на вашу думку, потребує місто в плані сучасного, розумного такого менеджменту енергетичної складової? Прошу. Доброго дня. Коротенька довідка. Значить, на даний момент в місті налічується 28 800 світлоточок, які знаходяться на балансі нашого підприємства. Сумарна потужність споживання близько 3 МВт. Обходиться це місто близько 10 мільйонів гривень в рік на даний момент. Є два питання по енергозабезпеченню освітлення міста. Це перше питання, це питання вартості, і друге це питання стабільності. На даний час 303 шафи зовнішнього освітлення, які керуються з диспетчерського пульта нашого підприємства, вони забезпечуються електроживленням з підстанції приватної компанії «Львівобленерго». Резервних живлень не передбачено. Тобто будь-яка аварія чи будь-які відключення, вони відповідно виключають освітлення на шафі, яка відповідно вимикає пару кварталів. І друге питання – це питання вартості, тобто тарифу для нашого комунального підприємства. Це є два тарифи – нічний і денний. Нічний тариф – це 37 копійок з ПДВ за кіловат годину, а денний – гривня 82. В середньому ми прораховували в рік, середній тариф виходить 51 копійка з ПДВ. Тобто будь-які перемовини з бізнес-структурами, з виробниками сучасних освітлювальних приладів про якісь програми, які би могли за рахунок економії електроенергії, вони б могли інвестувати в сучасні мережі і в сучасні освітлювальні прилади, вони по рентабельності виходять на десятки років. Якщо брати середній тариф, на даний момент 51 копійка кіловат-година для нас. І накладати це на плечі міста модернізацію мереж освітлення при 28 тисячах світлоточок, це є інвестиція, яка співрозмірна з бюджетом цього міста. Тому досить важко зараз говорити про якусь хоча б бачення моделі модернізації міста за рахунок інвестицій якихось там приватних компаній-виробників. Тобто у нас було, на моїй пам'яті, за мої 7 місяців на цій посаді, були і європейські виробники, і наші українські виробники, тобто і Польща, і іспанці, і три виробника наших українських приїжджали. При їхній вартості кіловат-години, їм, в принципі, в середньому, тобто в Іспанії це 70 євроцентів, наприклад, десь в Ізраїлі це є 3 долари, тобто будь-яка економія навіть між 90% натрієвих ламп, які використовуємо ми зараз, і, наприклад, світлодіодами, там реальна економія 25-30% не тільки по споживанню лампи, а по можливостям керування світильником, тому що лампа натрієва і лампа світлодіодна, це абсолютно різний рівень керування, тому що діод, він керується миттєво, а натрієва лампа, тобто це є поставити датчик руху, поки та хвилина, яка вона буде розігріватися, тобто це буде абсолютно неефективно. Тому ми дуже багато зверталися, в принципі, для якісь міжнародні організації. Там була програма ООНівська, яка теоретично вони готові нам були зробити повністю проєкт
реконструкції освітлення міста з використанням сучасних світильників. Але фізично, ну, на даний момент в таких десятках років окупності цього проекту реального інвестора немає. Ну і друге питання – це питання от, резервного живлення. Тобто ми зараз залежні від приватної компанії і не маємо ніяких можливостей організації резервного електропостачання наших шар. Скажіть, будь ласка, чи ви не планували в себе пілотні проекти, наприклад, зорієнтовані на те, щоб в якихось ділянках вашої мережі поетапно виводити натрієві лампи і заміняти їх іншими? Чи просто для того, щоб аналізувати ефективність цього? І чи маєте ви ось такий облік по гілках? Тобто, чи можете ви побачити економічну ефективність зміни тих чи інших типів освітлювальних приладів не на всі мережі загалом, а, скажімо, ізолювати там два квартали і побачити, а що ж воно в нас споживає і як вплинув перехід на цей LED-світильник замість класичної лампи? В цьому році ми реалізували 13 об'єктів в межах реконструкції і капітального ремонту вуличного освітлення. 13 вулиць ми реалізували на світлодіодних світильниках нашого виробника обласного, Новояворівська компанія. Вони займаються виробництвом. Ми ведемо цей облік, тобто у нас стоїть облік кожній шафі. Ну, але в нас на даний момент просто нема замкнутого цикла, щоб ми могли відокремити. Я думаю, що ми зробимо десь в титулу наступний рік внесемо, для того, щоб відокремити повністю квартал, який керується власне цією шафою, і знімати тоді дійсно показники вже не тільки теоретичні, але й практичні. З точки зору, скажімо, якихось віддалених вулиць чи тих точок міста, де ведеться реконструкція, чи ви для себе не розглядали можливу економічну доцільність запровадження, наприклад, освітлення на сонячних батареях, тобто де йде комбінація батареї, акумулятора і світильника, що дозволяє не прокладати, не підводити кабель і за рахунок цього здешевлювати монтаж точки освітлення? Чи це з вашої економіки не привабливо? Ми розглядали таку можливість і прораховували варіанти, але я вам скажу чесно, що не є ефективним встановлення під кожний конкретний світильник по наших розрахунках, я не кажу, що це аксіома, під кожний світильник окремо свої батареї, контролера і панелі. Є готові конструкції, так. Тобто, як правило, ми от розглядали варіанти, наприклад, якщо брати 30-ваттні світильники діодні і прокладати, і будувати освітлення в межах, там, наприклад, півкілометра лінії. Так? Тобто це з грубшого виходить 20 метрів між світильниками, 25 світильників. І оптимальним варіантом є один комплект на три світильники. Тобто віднімати вартість кабельної мережі в будь-якому випадку, ну, це не є ефективно. Тобто або варіант робити блок акумуляторний і велику панель на визначену кількість, там 25-30 світильників, все одно треба прокладати кабельну мережу. Або хоча б на три світильники. Ну, я з природних умов варіант, от, наприклад, останній, який прораховувався, це була от, власне, півкілометра мережі на 30-ваттних світильниках. Забезпечення 10 місяців в році автономного живлення вони абсолютно можуть забезпечити, але 2 зимових місяці не вистачає. А для забезпечення того комплексу геліостанції для 100% освітлення 12 місяців, воно обходиться рівно в 2 рази дорожче, ніж забезпечення 10-місячного освітлення. То є Львів і сонця тут менше.
В мене тоді дуже дякую за погляд всередину світлового господарства. В мене є, от насправді, в мене є таке враження, дивлячись на назву Smart City. Я думаю, що насправді ця назва урізана. Там відірвався кусочок, тому що кожне Smart City починається з того явища, яке називається Smart Citizen і Smart Citizens, розумна громада. І я хотів би запитати в колег, з точки зору залучення громади міста Львова до ініціатив енергоефективності, до ініціатив розумної енергетики, сталої енергетики, наскільки ви відчуваєте? Тобто дуже багато міст світу добилося дуже цікавих там зелених результатів в плані енергоефективності, відновлюваної енергетики, просто за рахунок того, що громадяни прийшли до мерії і почали копати мерію. Ми хочемо якісне перетворення нашої енергетики. Ми хочемо low carbon city. Ми хочемо перетворення нашого міста в світовий стандарт енергоефективності. Це було з Фрайбургом, значною мірою це було з Ванкувером, з багатьма німецькими містами. Як це відбувається у Львові? Чи включена громада зараз в цей процес? Хто це бачить найближче? Мабуть, я. І, мабуть, мушу тут розчарувати, або навпаки показати, який в нас великий горизонт роботи попереду, оскільки перед тим, напевно, як львів'яни почнуть вимагати низьковуглецевої економіки, як вимагати от такої зеленої енергетики в місті, вони повинні отримати трошки більший рівень доходу. Тобто ми бачимо це в IT-сфері, де житло будується сонячними панелями, де є повністю енергоефективне освітлення, але воно відповідно коштує. Зараз мешканців цікавить більше, скільки нам дадуть субсидії. І це наша біда, ми з нею живемо і боремося, і говоримо, що друзі, давайте ми зробимо ОСББ, от у вас є механізми фінансові від держави, від міста, і ми підтримуємо енергоефективні рішення наших мешканців, саме існує і працює міська програма по підтримці енергозберігаючих заходів, але маємо біду поки що нашою соціальною політикою. Тим не менше, ми працюємо над тим зі своєї сторони. Знову ж таки, зараз одним з напрямків роботи мого відділу – це забезпечення можливості от саме регулювання в мережі центрального опалення. Львів має унікальну перевагу над іншими європейськими містами. Ми відносно зберегли нашу мережу центрального опалення. Зараз, за рахунок різниці тарифів, які є і на газ, і для електроенергії, для населення саме, вона не є, наша система центрального опалення, конкурентно здатною. Але тут з точки зору перспективи на найближчих кілька років, якщо ми будемо правильно розвиватися в цьому напрямку, це буде нашою великою перевагою. Адже кількість викидів, яку продукує система центрального опалення, є значно нижчою, ніж при індивідуальному. Рівень безпеки, коли ми не маємо окремих газових приладів в кожній квартирі, вона є значно вищою. І саме навіть зараз нам треба зосередитись на роботі над комфортом і зручністю цієї системи для наших містян. Ну і десь підштовхувати зсередини їх, давайте ми разом з вами це зробимо. Перед тим, власне, як так, Занику, прошу ти, і потім ще один коментар, і переходимо до питань. Так. Тут декілька речей. В першу чергу про тарифи. Це дуже важливо розуміти, що події розвиваються. В новинах це було, але нагадую ще раз. Тарифи на електрику виростуть на 270%. Влада це робить довго, але 270% буде ріст на тарифи на електрику. Сходу нема, вугля багато не буде, з Росією можна рахувати, що її нема. Тобто ми рано чи пізно будемо зав'язані на європейську енергетичну мережу. Європейські енергетичні ціни там скільки? Іспанці останні приїжджали, декларували 70 євроцентів. Безпечно припустити, що через 3 роки, коли це все пройде, нас ціна, ну, може, не стільки буде, але десь близько. Тому що єдине джерело, де ми реально можемо брати електро, це Євросоюз. Як би ми би це не хотіли, як би то все, реальність і ціна
коли ми почали робити проект півтора роки тому, тарифи були такі, для чого, ніхто там не користується. Пройшло рік часу, ой-ой-ой, чому так багато платимо, а чому так багато рахунків. Зараз ой-ой-ой, ще трошки більше, через рік часу ще більший. А через два роки, коли багато речей стане явним, це буде дуже цікаво. Це перша річ. Тобто, коли ми говоримо про ціни, треба розуміти майбутнє, в якому ми будемо жити, а не нашу реальність. Відбудеться децентралізація в тій чи іншій формі. Міста будуть мати багато грошей, які вони завжди мали, просто давали в центр, тепер вони будуть мати тут. І вони будуть мати більше відповідальності за те, що вони роблять. По населенню, тут, мабуть, є багато людей, в кого є діти, скільки садочок витрачає кіловат на одну дитину? Можна припустити, що цифри дуже-дуже різні, так? Або от скільки грошей, ну, садочки гроші мають, так? То, що там завжди не вистачає, то все. От які там були заходи, на що вони потратили гроші? Може в садочку на одну дитину в 100 разів більше, тому що там мало дітей. Таке ж точно може бути, правда? Чи не хочете ви мати засіб подивитися, от школа, садочок, скільки реально наших грошей йде на них, що вони реально там роблять, а не з слів там, чи вихователів, чи ще щось. Ви такі дані хочете мати? Та, в мене в цьому контексті запитання. Ви, йдучи з дому, раутер виключили? Тому що всі ці раутери і інша дрібнота насправді дає до 30% вашого енергетичного домашнього рахунку. Поставте прибор і увидите, що всі мифи о том, що не повністю виключений телевізор, не повністю виключений сучасний холодильник, много потребляють, це сказка. Пристрої з рівнем споживанням 40-50 Вт іноді складають доволі значну частину рахунку домогосподарства. Їх просто за рахунок своєї кількості. Я просто тут хочу розбити один міф, який ти підняв, стосовно тарифів. Тобто, давайте припинити говорити про те, що в Україні були підняті тарифи. В Україні не було піднято тарифи. В Україні було скорочено субсидії для населення. Це називається насправді так. В Україні нарешті почали скорочувати субсидії для населення. І ще один міф стосовно енергосистем. Я думаю, це дуже довгий шлях для того, щоб спільно почати працювати з енергосистемою Євросоюзу, зважаючи на те, що ми так ніколи і не від'єднались від об'єднаної енергетичної системи Радянського Союзу. 25 років українська і російська енергосистеми працюють в парі. В основному вони працюють на переток в піках. Переток в піках, дефіцит української енергосистеми в піку сягає 4 гігават. 4 гігавати – це 2 мільйони 2-кіловатних пристроїв, наприклад, пральних машинок. Тобто, якщо ви 2 мільйони потужних пристроїв зсуваєте на нічний режим споживання, ви маєте без жодних інвестицій, в жодній лінії електропередач, трансформаторні підстанції, просто за рахунок поведінкових змін, ви енергетичного ватника – перетворюєте в енергетичного патріота. Цей енергетичний ватник часто стоїть в нас в ванні, якщо ми включаємо його вечором в піковий час. Споживач – надвеликий ресурс для розумного енергоспоживання. Поки що в Україні ми його недозадіюємо. Smart Citizen ще не народився. В тему задіювання, отут такий швидкий коментар, власне, як технології можуть допомагати місту, кейсі, так, я не знаю, розказував чи не цікаво, тут Іванка доповнить, Львів зекономив 18 мільйонів гривень від переходу на щоденний моніторинг без використання техніки. Тобто, але це зробило місто чи це зробили громадяни? Це зробило це виключно оці 500 будівель, враховуючи те, що Львів мав енергоменеджмент з якого 2006 року?
Насправді мушу доповнити, що це не тільки завдяки переходу на щоденний моніторинг, тобто в нас це відбувається і завдяки сприятливим погодним умовам, завдяки контролю однозначно, але мушу зазначити, що перехід на щоденний моніторинг, те, що розповідав про долину Львів, це зараз має також, однозначно дисциплінував наших працівників, наших людей відповідальних, і це допомагає їм розуміти, що вони відповідальні за цю частину. Ну і ми зі своєї сторони також допомагаємо їм відчувати матеріальне заохочення за їхню адекватну хорошу роботу. Ну, але і так виховуємо цей смарт-сітінг. Це є дуже важливі речі. Тобто енергетика – це в першу чергу гроші, дуже багато грошей. Та? Тобто я не знаю, які там останні цифри, але якщо зберігається темп, до кінця року це буде десь приблизно там 25-30 мільйонів гривень. Тобто якщо таке рішення з майже з нульовими затратами на додаткове обладнання впровадити в масштабах країни, це буде мільярд гривень економії без кредитів, інвестицій, там щось просто зробити в масштабах країн. На рівному місці в Україні з'явилось мільярд гривень. Зенику, ти мене переконав. Я біжу підписувати з тобою контракт терміново. Я просто хочу пірнути чуть-чуть в майбутнє. Я думаю, Ілля зараз підхопить. Окей, 5 років. Через 5 років стандартна лампочка, яку ми будемо купувати в магазині, буде не звичайною там CFL-лампочкою, а буде лампочкою зразу з детектором руху, з обліком людей, які перебувають в приміщенні, IP-адресою і ще іншими речами, але на батареях до сих пір не буде стояти звичайних простих регуляторів споживання. Це енергетичне майбутнє. Давайте переходити до інтерактивної частини. Ілля мені вже 3 подав сигнали стосовно того, що я маю передати, здається, йому мікрофон для питання. Отже, яким чином ми можемо зрушити ситуацію в енергетиці? І що, які є запити зараз? Ілля, прошу. Роман, спасибо. Я эмоционально сейчас так скажу, потому что меня просто накипело. Смотрите, давайте все про лампочки, все остальное, то есть все хватит, понятно. У нас самая основная проблема – это то, что мы получили и будем продолжать огромные счета за коммунальные услуги. Да? Почему? Потому что никто в нашем правительстве вообще даже не думает на серьезном уровне о том, каким образом в итоге эту проблему решить. Теперь расскажу просто не про будущее, прости, расскажу про прошлое. Расскажу про прошлое Литвы. Это очень яркий пример, который я постоянно все время об этом говорю, и такое ощущение, как будто, в общем-то, говорю в вакууме. Маленькая Литва в начале 2000-х, когда у них была такая же жопа с точки зрения теплосетей и так далее, что они сделали? То есть они сделали внутри у себя, то есть как бы подготовили некий формат по привлечению инвестиций от нескольких крупных энергохолдингов, гигантских, да, европейских. Одним из них оказалась компания Dalkia, достаточно большая французская компания, которая на сегодняшний день является одним из лидеров в Европе. Вот. И по сути, то есть, они создали для этой компании, чуть ли не кастомно, создали условия, по которым этой компании стало интересно проинвестировать порядка 150 миллионов евро. Это история про 2000 год, начало 2000 года, да? Вот, значит, которая заменила полностью все теплосети и проапгрейдила эти теплосети, значит, и после чего была впущена на 15 лет по концессионному договору в Вильнюс, поставила сразу же свой ситуационный центр рядом с мэрией. И в этот момент не у всех, но у большей части жителей города что происходит? То есть, если Литва, она более зимняя страна, там зима длиннее, да, то есть, как бы, поэтому там, по сути, то есть, эта проблема острее. Вот, например, ты сидишь дома, ты открываешь форточку у себя дома, и тебе через полчаса звонят из этого ситуационного центра и говорят, закрой форточку, потому что ты платишь больше. Там везде стоят датчики, да. Вот такая система. То есть, она уже с самого начала, она уже смарт, то есть, она уже умная. То есть она совершенно по-другому работает не только внутри, она и работает на последней миле. Ее правильно сделали на последней миле. Вечером в школах они понижают уровень отопления и в бизнес-центрах, утром поднимают. 10-15% всей энергии они получают с полей на основе обработки биомассы. Да? Ну,
Ну, чем, я не понимаю, почему мы не можем такое же сделать? Я вот для меня, то есть это не будущее, это сегодняшнее. Это реплика была. Теперь, ну, это был риторический вопрос, на который ответа нет, понятно. Значит, есть ответ. Ну, при этом, при всем, еще одну вещь хочу сказать. Есть яркий пример. Вот Яценюк, да, вышел опять в Фейсбуке, пропиарился, то есть как бы и все как очередной пшик. Ну, это мое мнение, да, то есть по поводу того, что у нас есть сегодня субсидии для того, чтобы получить, пойти заменить себе окна дома, для того, чтобы утеплить свой дом. Как правильно говорит мэр, если вы посмотрите на львовский дом через тепловизор, то вы увидите человека в трусах зимой. Не который внутри дома, а который, вот по сути, то есть это некая метафора, да, этого дома. В чем заключается проблема? Во-первых, основные проблемы у нас не только окна, но и крыши, да, которые у нас тоже пропускают и сквозят очень серьезно, но даже на уровне тех же окон. Когда у нас появились субсидии там, именно с Европейского Союза, почему нельзя сделать программу, по которой просто, вот как те же самые литовцы сделали, они сделали один дом в центре города, полностью его поменяли, сделали, вот, поставили окна, внизу поставили стеклянный кубик для того, чтобы бабушки приходили, написали информационный центр, потому что бабушки приходили, говорили, чего им нужно делать, куда нужно идти. 10 компаний выбираешь любую для того, чтобы тебе сделать это окна, и в итоге, то есть, как бы у тебя эта проблема решена. Мы же этого не делаем, мы же пиаримся в Фейсбуке, собираем лайки. Все, больше мы ничего не делаем. Но я говорю сейчас на уровне правительства, которые, соответственно, отвечают за эту программу. Причем даже не деньги из Украины, как говорит Зенек, миллиардами и так далее, а это деньги Европы. Вот, элементарная история. То есть, поэтому зима это опять мы будем сидеть даже без вообще какой-либо надежды на то, что у нас что-то изменится, потому что наше правительство вообще ничего не думает на эту тему. Вот у меня такой коментарий. Извините, если резко. Дякую за різкість. Якщо можна, я відкоментую відповіді. Я думаю, що в колег так само буде що сказати. 114 мільярдів гривень. Це ціна минулого року, заплачена Україною. Це 9% бюджету. Це сигнал громадянам. Не робіть нічого. Це субсидії, які пішли енергокомпаніям на те, щоби в громадян була ілюзія низького тарифу на енергію. Цього року країна каже, не робіть нічого, цінником в 40 мільярдів гривень. Вже менше, особливо зважаючи на курс долара, але все одно 40 мільярдів гривень – сигнал «нічого не робіть». Коли в українця порвався носок, він його або штопає, або викидає. Коли в нього барахлить машина, він їде на СТО. Коли в нього болить зуб, він їде до стоматолога. Якщо йому пощастило, він має можливість не до безкоштовного стоматолога. Але як тільки в нього вдома холодно, в нього немає розуміння, що це приватна власність, винен мер, міністр, прем'єр. Міністри і прем'єри насправді доволі сильно винні. Тому що ми зараз платимо за покоління політиків, 25 років це ціле покоління політиків, які казали, ні-ні, вам не треба паритися, тут немає ніякої приватної власності, все нормально, наша коса про вас подбає. І в результаті ми виростили покоління інфантильних споживачів, які, з одного боку, в Україні ціна на електроенергію часто для бізнесу вища за деякі європейські країни. Але споживач плавав в теплій ванні цієї ілюзії. І зараз його клюнув смажений півень. І от зараз дуже важливо відійти від цієї моделі сепаратистського утеплення, яка дуже часто, і почати рухати інноваційні механізми, зокрема фінансові механізми, енергосервісні контракти, для того, щоб змінювати будинками, а не квартирами, як ми часто маємо тенденцію в багатьох містах. Хоча б тому, що це не красиво. Є коментар такий трошки оптимістичний, значить віриться, не віриться, але через декілька місяців жаків не буде. Будуть так звані управляючі компанії. Це окрема тема, але вона дуже-дуже близька, власне, про смарт-сіті. Львів – це 9 тисяч житлових будхинків. Для муніципалії ми зробили це для 500 будівель, а тепер уявіть, що ми зробимо це на 9 тисяч. Зараз, наприклад, частина адекватних управляючих компаній вже працюють над подібними рішеннями. Спеціально, що коли ви до них йдете, кажете, я замість ЖЕКа хочу бути вас, зробіть щось. Вони роблять. Це піде час, ніхто не вірить, але це декілька місяців і це буде. Тобто, наприклад, в нас вже зараз йдуть переговори з декількома управляючими компаніями, які в масштабах кварталів.
Так. Це перша, друга насправді робиться. Наприклад, ми не чекали, поки там хтось міфічний з уряду напише свою систему. Ми взяли, написали її самі, зробили, вона працює з користю, здається, навіть з великою користю. І в принципі, частина політики візьми і зроби. Та ну тобто, я це для політичних цілей, але також приватний бізнес, думаю, це буквально сприймає. Дякую. Маємо питання. Так, прошу. Маю тут аж. Максим Короненко, K-Factory, бізнес-інкубатор. Маю тут аж трьох спікерів, до котрих маю і запитання, і в тій самій канві сказати. Є smart people, smart society, котрі сама може змінити, власне кажучи, енергоефективність. Ми забуваємо про просто шикарний юридичний спадок від епохи Януковича і же з ними, які у нас роблять дуже класні штуки. В плані енергетики є у нас річ, яка називається «зелений тариф». Вона в стані у нас зменшити навантаження на магістральні електромережі, збільшити генерацію і так далі. Зелений тариф у нас оформляється... Алло? Зелений тариф оформляється при встановленні... Я перепрошую, в нас на питання і відповіді є аж 5 хвилин. Окей. Мусить бути встановлено як мінімум 50% компонентів українського виробника. Це регулюється тільки один виробник в Україні. Тобто це була норма, запроваджена під одного виробника сонячних панелей. Я перепрошую, так. Дані застарілі, законодавча норма змінена, це вже не актуально. Не актуально. Не актуально. Друга норма актуальна і вона стосується соціальної сфери. У нас є концептуальне бачення, як зменшити навантаження на мережі, як зменшити споживання і так далі. Але є практики, які говорять про тарифи. Коли потрібно з бюджету платити, власне кажучи, плату за опалення за газ. Попередньо також на рівні законодавчої норми було закріплено, що якщо раптом з лічильником газовим в бюджетній установі щось стається, то газова облікова установа бере попередні рахунки і за той день приблизно нараховує стільки саму норму. В 2012 році була внесена дуже класна норма, котра йшла на руку власно облікуючі компанії. Якщо лічильник раптом зняти на повірку, або з ним щось сталося, то рахується максимум, котрий може перевищувати тариф в 20 разів. Що це означає? Якщо тарифчик у нас такий збитий, то якби бізнес ще буде боротися за те, що йому прийшов тариф завищений в 20 разів рахунок. Він піде в Львівгаз, він скаже, що це в принципі неправильно, несправедливо не буде. Бюджетна установа поводиться інакше. Вона несе і платить цей рахунок через казначейство. Це інформація від власне людей, котрі. Я про що говорю? Ми, якщо говоримо про енергоефективність, це класно, але поки за рахунок таких от нормативів гроші буде тратитися просто з бюджету перекачуватися до облікової компанії більше, то ми не будемо мати, мабуть, що бюджету на реконструкції і ведення тих самих інноваційних технологій. Я з вами погоджуюся в цьому, але мушу зазначити, що принаймні у Львові з таким ми не зустрічаємося. Якщо в нас виходить з ладу лічильник в наших бюджетних установах, нас нарахування йде по нормі. Тобто, чи це є знову ж таки воля і домовленості з постачальними компаніями, чи все-таки здоровий глузд перемагає, але ця норма у Львові не застосовується. Тому що я веду цю статистику, я бачу ці речі. Звичайно, воно все-таки йде по середньому споживанню за аналогічний період. Не по показнику. І працюємо навіть над тим, що якщо виходить з ладу лічильник нам, щоб встановлювали тимчасовий, і все-таки за всі енергоресурси мусять бути обліковані. І оця та робота, яку я провожу, теж не так давно в міській раді, це особиста відповідальність кожного за ті наші бюджетні кошти, які ми витрачаємо в соціальній сфері, для того, щоб вистачало на все решту, на те, щоб були нормальні матеріальні забезпечення тих самих шкіл, садочок, щоб в лікарнях вистачало на ліки і, звичайно, на заробітну плату. Тому це може десь є. Мушу сказати, що Львів в цьому плані вже таки трошки пішов вперед. І швидкий коментар, ну, крім Львова, ми також працюємо з КМДА. Там йде пілот, це ще не повністю. Там був випадок, вони перейшли на щоденний моніторинг, і бам, водоканал нарахував на 100 кубів більше. От так, упс.
Вони це робили, вони, а що це за 100? Алло, алло? Ой, вибачте, вибачте, вибачте. Там, то що. Тобто ініціатива є, треба допомогти технічно, борються, суми великі, 100 кубів, це скільки грошей, я там не пам'ятаю в Києві. Так. Діють. Тобто головне, щоб були механізми і дані, на базі яких, а не крики мати там, та. Щоб були дані. Відкривати очі на енергоспоживання поденно важливо. Наступне питання, прошу. У мене питання більше стосується не стільки економії енергоресурсів, як управління енергомережами. Тобто зрозуміло, що коли ми йдемо до інтелектуального управління енергомережами з ціллю економії, є така аксіома. Чим більший рівень інтелектуального управління, тим вища якби небезпека втручання в ці мережі з точки зору кібербезпеки. Ну, про це давно вже говорилося в Сполучених Штатах. Зокрема, там радник, колишній радник з кібербезпеки Річард Кларк списав в своїх спогадах, що, скажімо, американська енергосистема дуже залежна від кібератак, дуже залежна від... Тобто, black holes можуть ставатися не все через катастрофи, вони можуть ставатися через втручання. І от, власне, знаючи, ну, я прийшов, ну, скажімо, я маю якесь там уявлення про сертифікацію мережового обладнання, чи обладнання для телекомунікаційного, яке проводиться в Україні. Ну, скажімо так, воно не викликає довіри, те, що робить так, чи Укрспецзв'язок, частотнагляд і інше. Тобто, ну, всі, більшість тих мереж, вони все-таки керуються з інтернету. Тобто, принаймні, ті, навіть внутрішні мережі енергосистем, вони сполучені через шлюзи, сполучені з мережею. І питання, чи піднімається взагалі питання безпеки енергосистем, тому що очевидно, що рівень інтелектуального керування, якщо перейти на тарифікацію, на управління, він буде збільшуватися. Чи збільшується кібербезпека цих мереж? Взагалі, запроваджуючи розумні мережі розподіленої генерації, смарт-гріди, мікро-гріди, управління доступом і кібербезпека є одним з великих вимірів. Але я хочу вас попросити не забувати про інший тип атак. Наприклад, про атаку, яка сталася вночі зимою 2007 року в місті Алчевську, коли черговий інженер, злякавшись падіння тиску в мережі, просто диванувши всіми доступними йому насосами, порвав всю мережу теплозабезпечення Алчевська, яку відбудовувало все місто. Там не було IT, там були вентилі, там був людський фактор і відсутність датчиків тиску, які би дозволили побачити, де ця мережа зараз втрачає теплоносій. Тобто є з одного боку ризики технологізації, а з іншого боку є ризики відсутності технологій і відсутності інноваційності в доволі делікатній справі. Розумні мережі будуються з підходу підвищення рівня виживання, так само як інтернет будувався для того, щоб пережити атомну війну. Звичайно, свої ризики також з цим приходять. Чи маєте коментар до того? І маємо час ще на одне запитання, заключне. Роман Хіміч, консультант телекомкомпаній. Скажіть, будь ласка, у сусідній Білорусі з початку 2000-х років в багатоквартирних будинках встановлюються сенсори. На сьогоднішній день, ну, бодай в тому районному центрі, де я мешкав там біля року, в кожному багатоквартирному будинку, на кожному поверсі, кожна лампа оснащена сенсорами руху і таке інше. Ну, що, звичайно, забезпечує дуже великий економічний ефект, там багато-багато разів вони себе окупили. На вашу думку, чого не вистачає львівській громаді для того, щоб вдатися до таких кроків і в себе? Дякую. І чи взагалі це необхідно зараз? Однозначно необхідно, тому що основне наше джерело енергії – це енергозбереження. В будь-якому випадку ми маємо скоротити ці потреби, які не є обґрунтованими і життєво необхідними, так як освітлення пустих сходових клітин. У Львові також були, ну, можна сказати, пілотні проекти, тому що кілька багатоповерхівок були оснащені такими сенсорами, і вони працювали довший час, поки, на жаль, не зазнали вандалізму від самих мешканців. Що бракує нам? Може, відчуття того, що це наша власність, що наша відповідальність за той будинок, де ми живемо. І тоді, при правильному розподілі, коли самі мешканці дбають про своє житло, місто дбає про об'єкти соціальної сфери, де забезпечує належний рівень надання послуг.
і держава дбає про, скажімо так, загальний рівень, куди рухатись, про політичний рівень, тоді батареї не будуть включатися за дзвінком президента чи його відеозверненням. Батареї мають включитись, чи от тепло батареї мають виключитись. А кожен буде сам в себе вдома вирішувати, коли включати батареї. Місто буде вирішувати, як розвиватися місто. І політики будуть займатися політикою. І є ще один коментар технологічний. Більшість компаній, які надають послуги, технологічно є так кінець 20-го століття. Тобто вони хочуть, але не можуть. Тобто вони не можуть автоматично сказати, скільки ви спожили даних, скільки ви спожили електрики, води, тому що вони, ну, в кращому випадку є програма на Windows, яка щось там показує, робить. Тобто вони є певна технологічна відсталість. І вони були фокусовані весь той час трошки, так як в нас була, ну, енергетичні компанії історично трошки для інших цілей створені, а не для енергетики. Зараз вони міняються, і їм треба технологічна підтримка сторони IT нашого, щоб ті всі круті речі, як сенсори, автоматичне регулювання температур в будинку, на межах мережі, сегменту міста. Воно все звучить дуже-дуже гарно, але воно вимагає серйозної технологічної складової в межах смарт-сіті, тому що це складні речі. Так, це дійсно складні речі, це можна робити, це не просто довго, але це можна. І ми, в принципі, паралельно, наприклад, зараз іде технологічна бесіда з одною львівською, ну, не можу сказати, комунальним господарством для автоматичних технологічних таких речей, які до того їм було робити важко або в ручному режимі. Я на завершення основне, що можу сказати, власне, відповідаючи на питання пана Романа, в Україні проведено було експеримент такий в славному місті Тростянці. І після того, як мерія поставила кругом на сходових майданчиках датчики руху, вони побачили дуже цікаві дані. Тобто дані – це насправді нова кров енергетики. Вони побачили, що 95% часу лампочка на сходовій клітці освітлювала приміщення, в якому нікого не було. Тобто економічна ефективність такого проєкту була надзвичайною. І я хочу подякувати всім нашим шановним панелістам і просто розвинути от одну з тих заключних думок, яку сказала Іванка. Дійсно, найчистіша енергія – це та, яку не треба споживати. Енергосистема, в якій початок опалювальний сезон починається за командою президента чи прем'єра, явно не є ефективною. Відповідно, нам потрібно більше smart citizens для того, щоб у наших smart cities енергосистеми були дружніми до нас, дружніми до світу і дружніми до нашого майбутнього, до нашого довкілля, і щоб ми мали свободу обирати, що ми споживаємо, за що ми платимо, де ми економимо, і самі були президентами своїх енергосистем, своїх домівок і робили свій енергетичний вибір. Дякую і ще раз спасибі нашим шановним панелістам.